дали свою оцінку діяльності тим релігійним організаціям, які центри керування яких знаходяться за межами України. Ну, в тому числі в державі-агресорі, ніж першочергово. Ми тут виклали законодавчу норму із рішенням Ради національної безпеки і просимо колеги, шановні, рекомендувати рішенням нашої комісії з урахуванням викладеного щодо необхідності законодавчого обмеження діяльності в Україні релігійних організацій з центром державі-агресорі. Нам потрібно витримати обличчя, ми не збираємося, ну, мовно кажучи, десь, ну, частину негативу перекладати на ті релігійні конфесії, які діють в рамках закону. Тому я думаю, що цей варіант нашого звернення, він буде підтриманий в сесійній залі. Тим більше четверо голів фракцій підписалися під цим зверненням, і я думаю, що будуть у залі ще голоси для того, щоб його підтримати. Дякую.